Навколо історії завжди дуже багато міфів, але факти залишаються фактами. Ми продовжуємо експериментувати і сьогодні дізнаємось у миколаївців, що вони знають про Другу світову війну. Коли розпочалася Друга світова? Ну, в 40-му. Як там, коли в пісні навіть пілась «Київ бомбили», нам об'явили, що почалась війна. В якому році маршал Барбарос здійснив свою операцію і напав на українську армію? Взагалі навіть не знаю. Там у вас не написано? А яка битва була вирішальною під час Другої світової? Куликовська чи бій під Жовтими водами? Під Жовтими водами. А він там за щось, вони так більше сражалися. Там. Я не пам'ятаю точно. Чи правильно зробив маршал Кутузов, коли наказав підпалити Сталінград і розгромили нацистів у цій битві? Ну, якби так. Да. Бо там ж теж, кажеться, такий масовий бой був, щоб вони не оставили якби противнику, я так поняв, цей город. В якому році маршал Барбарос здійснив свою операцію і напав на українську армію? Так, Барбарос. Це, кажеться, маршал Барбарос. Я не пам'ятаю, все. Це ж теж, кажеться, в цей Друга світова. Бачу, що очі у вас дуже розумні. Декілька запитань, не соромтесь, тому що ви в окулярах, вам можна не соромитися. От, якщо щось будете не знати, коли почалася Друга світова війна? Не хочу відповідати. Коли закінчилася Друга світова війна? Та я не хочу, я ж до Другої, я не хочу нічого. Мені війна не подобається. Ну, а історичні факти, напевно, маємо якісь знати чи ні? Маємо знати, так. А ми знаємо з вами? Так, знаємо. Може, підказати не треба? Добре, коли закінчилася Друга світова війна? Та я не хочу, я вам вже сказав. Коли почалася Друга світова війна? Ну, точно в 39-му році. В 1939-му. Кажіть мені, чому саме Польща напала на Японію в 39-му році? Ну, такий вопрос я не знаю. Яка битва була вирішальною під час Другої світової? Куликовська чи бій під Жовтими водами? Чи правильно зробив маршал Кутузов, коли наказав підпалити Сталінград? Подожди, Сталінград. Так он Москву поджигали, ведь, а не Сталінград. Тобто ви хочете сказати, що маршал Кутузов не підпалював Сталінград? А, ні, підпалював. Ну, так правильно він зробив чи ні? Ну, да, ведь вони відійшли. Коли розпочалася Друга світова? Вторая мировая в 39-му. Яка битва у Другій світовій була вирішальною? Куликовська чи бій під Жовтими водами? Второй мировой? По-моєму, не та. Добре. В якому році маршал Барбарос здійснив свою операцію і напав на українську армію? Не знаю. Вважається, що Куликовська битва була вирішальною під час Другої світової війни. А чи, може, під Жовтими водами бій був вирішальний? Тут я... Треба подумати. Це таке вже питання. Поглиблене. Так, поглиблене і оціночне. Коли розпочалася Друга світова? В 39-му році, 1 сентября. Угу. А чому вона розпочалася саме з того, що Польща напала на Японію? Шутка інтересна. Чи справедливо, що частина Фінляндії за результатами Другої світової до сьогодні належить Угорщині? Вона не принадлежить Венгрії. Чому? Ну, Фінляндія, Венгрія. Фінляндія і Венгрія. Коли розпочалася Друга світова? У нас? Я не знаю, я по історії взагалі ноль. Чи справедливо, що частина Фінляндії після Другої світової до сих пір належить Угорщині до сьогоднішнього дня? Як ви гадаєте? То думаю, да. Чому? Без поняття. Коли розпочалася Друга світова війна? Ви маєте в виду Отечественна або взагалі? Світова. В 39-му. А чому саме Польща напала на Японію і з цим розпочалася Друга світова? Не те, що Польща не нападала. А хто? Германія напала на Польщу разом з Совєтським Союзом. А коли закінчилася Друга світова? В 46-му. Чому саме Італія першою підписала акт про капітуляцію? Капітуляція проти кого? Яка битва була вирішальною під час Другої світової? Куликовська чи бій під Жовтими водами? Що? Яка битва була вирішальною під час Другої світової? Куликовська чи бій під Жовтими водами?
Прикольный вопрос. Это совсем к Второй мировой войне не относится. А яка битва була би рішальною під час Другої світової? Куликовська чи бій під Жовтими водами? Ой, Жовті води – це таке собі. Куликовська – це чистий міф. Чому? Ну так, почитуйте історію.